30 випадків коронавірусної інфекції підтверджено в регіоні за останню добу. Одужали 106 осіб. Від початку епідемії виявлено 81 тисячу 749 випадків хвороби. Про це повідомляє заступниця голови облдержадміністрації Лариса Кошова. З лабораторно підтвердженим вірусом лікується 690 осіб. На стаціонарному лікуванні – 68. Усього одужали 79 877 черкащан. Від коронавірусу за весь час епідемії померло у відділеннях 1 182 людини. За добу – 2 підтверджені випадки.